Привіт, мене звати Гілля, я вас вітаю в Hogwarts Legacy. Поїхали! Так, а ось і ми, і в нас зараз по плану, що ми робимо, ми поговоримо з портретом професор Кеніам. Професор Кеніам! Няшка ти моя, я до тебе йду. Тому що я вам нагадую, я зараз іду по сюжетній лінії. Ми знайшли, що ці чуваки, ці гобліни, вони щось будують, щось страшне, якусь штуку таку в себе там в підвалах. І ми такі, ми проти, ми кажемо, нельзя гобліни, фу. І що? І ми зараз ідемо і любуємося краєвидами. Ось що ми робимо. Так. Блін, дивіться на ці, диви, як тут гарно. Знаєте, я так пробігався, але насправді це ж Крісмас у них такий, диви, ти що, Різдво. Класно. І ялинки, диви, ти що, просто кайф якийсь. Дуже гарно. Я все ще біжу. Так, куди далі? Наниз. Ото мені далеко. А, я ж забув, я ж міг би тапнутися. А ні, я не буду тапатися, я буду насолоджуватися краєвидами Гогвартса і вам це показувати. Тому ви зі мною тут того. Це що таке? Другого рівня розблокувати. Диви. Алогомоська. Алагуська? Але що це таке? О, диви, тут щось є. Треба почитати. Клас алхімії. Чекай, алхімії? А в Гогвартсі ж, коли в цю з книги про Гаррі Поттера, там він не вчив алхімію? Там він же вчив зілля варіння, алхімії не було. То що, нас не вчили такої цікавої штуки? Таємничий предмет, що пропонується. Я так розумію, викладається старшокурсникам у рідкісних випадках, коли попит на нього є достатнім. Алхімія зосереджується на 4 природних стихіях та науці про перетворення. Чекайте, тобто ви хочете сказати, що алхімія викладається в тому випадку, якщо старшокурсники попросять? Вам не здається, що це досить важлива наука, ні? Я щось не розумію. Чи як? Чи куди? А що ти робиш тут? Ти копаєш землю і кидаєш в стіну, да? Класно. Ой, диви, як гарно. Ні, мене це трішки дивує, тому що, алхімія — це ще один величезний предмет в школі, і його не викладають, да, ви хочете сказати? Ага, диви. Та туди, оте акцію, диви, отуди. Акцію. А тепер краще. І диви, це ж класно. Як можна не викладати алхімію? Вся перша книга, перший фільм був побудований навколо алхімічного каменю, філософського, да? А вони такі, ні, ми не будемо викладати, якось вона непопулярна наука така в школі у нас, да? Угу. Що, жити вічно? Робити золото як завгодно, там, я не знаю, там, воскрешати Волдеморта? Ні, це алхімію не будемо вивчати, вона слабенька, да. Що ми будемо вчити? Число магії будемо вчити, 2 плюс 2, скільки буде? Я не знаю. О, диви, як гарно. Я тебе вітаю, диви, яка в тебе... Блін, зачіска в неї, просто я не знаю. Ой. Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Я дивлюся. Я весь в мапі. The next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. Да ти що? As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact,
I witnessed Professor Black learn of your arrival, and I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the думала про headmaster's мене? office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. I'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. То що, мені тебе прийти в кімнату директора, чи як? Куди мені йти? Що мені показує? Що це таке? Що це таке? Це моя ціль чи що? А ну покажи мені на мапі. Давай. Мапа моя, мапа Гогвартсу. Де? Що це таке? Людина за місяцями. На чорта ти мені його показуєш? Теж мені. Так, і тепер ще раз завдання. Пусто. Вимоги! Нічого не вимагаємо! Оце гра класна. Оце називаю справжній сендбокс. Поговоріть з професором Фігом в його кабінеті. Професоре Фігу! How will I gain access to the headmaster's office? Як отримати доступ до кабінету директора? Fig will know what to do. Професора Фігушки. Ви знаєте таємний хід до кабінету директора? А якщо я попрошу, дуже файно попрошу? У мене є пару лишніх галеонів, я не боюся ними скористатися, а точніше, їх не боюся втратити випадково, так на вашому столі забути, там декілька десятків сотень. Я це не підкуп, ні, це просто я трішки неросторопа, така, взяла і така, ой, диви, упустила. Що мало упустила, на те ще трішки опущу, буває. Фігусік! Ну куди диви? Ну я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Now here, Professor Fig. The keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. Сумна історія. That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, Тут, в школі. it's in the headmaster's office. Ходім. Incredible. All right. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The Який там? headmaster's house elf. will know Лимонний it. щербет? I've actually met Scrope, but I'm not sure he'll tell me. He's rather devoted to the Black family. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't Polyjuice sound! potion require Sound! a different person you want to change into? Sound. And take ages to brew? It does? А So у how do фільмі, you якщо не already have помиляюся, в Polyjuice них potions залишився changed їхній into голос? Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. How do you feel? I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me.
I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. Я не пам'ятаю, як було в книзі. В фільмі точно не голос не змінився. Вони тобто говорили своїми голосами. А в книзі я не пам'ятаю. Якщо ви пам'ятаєте, мої любі друзі, напишіть мені в коментарях, тому що це важливо. Якщо ця гра, вона буде порушувати закони, які сама книга написала. Мені, наприклад, все одно, якщо вона буде фільм порушувати, то не страшно. Що це таке? Чо воно? Що в мене справа нічого немає? Чо в мене справа пусто? Не зрозумів? Дивно. А так от, якщо ця гра порушує свої ж правила, мені це не подобається. Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only, you'd asked me about a particular potion, and I did? I did? Potion? Yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. О, дійсно. Я сам буду вирішувати, що краще є. Я директор. I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Окей. To determine which student gets the... Не найкраща ідея. Open? Where are your manners? You call that a shine on those boots? Do better. Наш чувак уже війшов в смак. Greetings. I mean, out of my way, children. Greetings! Я хочу сказати, від звати. How are you, sir? Я хорошо, а ти як? I wonder almost daily why I accepted this. Professor, a word? Де мій ельф? Professor Black, again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they are fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. Як страшно, це було б нерозумно. Зробіть, будь ласка, пишіть, все пишіть. Good idea. I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kogawa. Великий зал, добре. What did we do to deserve him as a headmaster? When I witnessed what passes for magic in these halls, I simply mourn for the future of the wizarding world. Shark caught me making faces. Підружайся, ну диви, як не гарно. О, так краще. Чекай. Я чув ключ? Мені здалося? Я не знаю, чи я можу зараз розгадувати ці загадки, коли я не в своєму тілі. Як ви думаєте? Треба сюди повернути, диви, літає! Я не можу кастувати нічого! Ви знущаєтеся з мене, чи що? Ну, давайте перевіримо, я зараз піду подивлюся. Якщо я не можу це робити, то ну що поробиш? Не можу. Хе-хе-хе. Підемо далі. I haven't time for any of you at the moment. None at all. Move aside. А я сюди ще не підходив.
Ну диви, а я не можу кастувати. Ну я так знаю, що це таке. Це штуки, на яких, ну, пісочні годинники, давайте так. В яких показано, скільки очей у кожного гуртожитка. Але мені здавалося, вони ще мають якісь циферки показувати, ні? Ну, то неважливо. Прикольно. І велика зала! Ні, не велика зала. Professor, a word, please. Ні-ні-ні-ні. Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. Він вирішує секретну справу в міністерстві. Таке не можна казати! I realize that, and I'd like to keep it that way. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Randolph's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. Фіга You з cannot два do їй ще щось everything here, розкажу. Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. Я не знаю, ну це вже просто якийсь... Wonderful job. Leeway for Professor Fig? I shall never understand that man. That ought to give Professor Fig some breathing room. Офігеть. Капець, я вас вітаю, я нас вітаю, я всіх вітаю, того що це ми перший раз зібралися до цієї зали. Ну, помимо касцени на початку гри. Блін, диви як гарно. Так, ти мені заважаєш, не заважай. Я роздивляюся. І ключик, тут літає ключик, потерпи. Я терплю, і ти потерпи. Класно. Але знаєте, мені здавалося, що зачарована стеля мала бути, не знаю, більше зачарованою. Якось вона так слабенько зачарована. Не дочарували, видно. Professor Black is happy with Scrope's performance as his house elf. Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. Серйозно? How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Black Family Motto. Це що? Master does remember it. Ні, про це силу, родинне планування, чистоту... Та чистоту крові, що ще блеки можуть говорити, правильно? It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Sure. Yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Okay. Toujours pure. There is another matter, Scrope. I Toujours confiscated this filthy toujours. diary from a student. It smells of squid and seawater. Oh, Apollonia's diary. That is quite a surprise, Master. What do you wish Scrope to do with this treasure? Rubbish. Whatever you wish, Scrope. It's your treasure. Now, off with you. Капець. А що я можу робити? Диви. Ahem. Attention, students.
I hereby decree that the great hall be forthwith decorated in the stunning banners of Slytherin. I shall be taking no questions at this time. Or ever. Ага. Ну, типу того, що я можу, да? Типу, я директор, я можу це робити. Я зрозумів. Перше. Друге. Вам не здається, що оце якось трішки, ну так собі, да? От уявіть собі, да, ви сидите разом з іншими там професорами, обідаєте, і якби, ну... І вас перед лицем оце дерево. Зашибісь планування, класно придумали. Ладно, його ще якось поставили, якось подалі, чи... Не знаю, якось засунули кудись, якось, щоб не заважало. Все, за оцим штуку сюди його поставити. Та що ти, тримай себе в руках, чесне слово. Так ні, вони його просто перед лицем у директора поставили. Хоч з іншого боку, який директор, така і зала, такі і декорації. Нічого немає проти. Та перестань, фу, негарно. Made it just in time. It's wearing off. Fig was right. I can't believe it worked. О, диви, How to щось speak the цікаве. password to the gargoyle. Да, як там було сказано, щось там toujours pure. Toujours abjour. Що ми знайшли? Ми щось знайшли. Срібні чотироокі окуляри. Чотироокі окуляри! На чорта мені скільки ок. Очей, не ок, очей. А, хай буде ок, тож мені. О, диви. Хача-бача. О, дивіться. А це якась цікава місцевість. Це ж ідеальна засідка для цього, для асасіна такий. Ти такий сидиш, тут такий пі-пів. Прикольно. І диви, а ти що тут робиш? Це можна пограти? Anything to do with Salazar Slytherin is worth the risk. А, це ж наш пацанчик. I'm sorry. I won't give up. Ой, диви, ой, вибачай, ай-яй-яй, диви, ой-ой-ой. What were you and Ominous speaking about? He's being ridiculous. Apparently Salazar Капець, що в Slytherin мене has з цими secret scriptorium відбувається? here in Hogwarts. Ominous swears it was used for the dark arts, so he wants nothing to do with it. I reminded him that Anne needs a cure. This scriptorium could hold the answers we need. Я нагадав йому, що Ан потребує лікування. Темні мистецтва небезпечні, я цікавлюся темними мистецтвами. Давайте так, я так розумію, це дуже важливе питання. Чи цікавлюся я темними мистецтвами? З іншого боку, темні мистецтва, вони небезпечні. Тут ти нічого не скажеш. Да, вони небезпечні, ну я можу цікавитися небезпечними речами. Це ж теж правда, так? The dark arts do pique my interest. There's more to dark magic than people realize. The Gaunts know this better than most. Okay. Perhaps I've spoken out of turn. Ominous's family history is personal to him. Можеш розповісти мені? Давай так, ти не мусиш мені казати, але ти можеш мені розповісти. I'd like to know more about it if you wouldn't mind telling me. I won't repeat it. Very well. But do keep this between us. Домовились. Ominous learned dark magic from his parents. Are you familiar with the Cruciatus curse? Крушіятуса! Я не знаю таку. Ні, не знаю. Ну, я знаю, але не знаю. What does the Cruciatus curse do? It's known as the torture curse. Crucio. It Безтолкова inflicts спека. intense, excruciating pain on the victim. Apparently, his parents and older siblings had no qualms about casting it on muggles for sport. Ominous described the sound of the victim's cries as horrific, so the first time he was asked to cast it himself as a child, he couldn't bring himself to do it. As punishment, his family cast it on him. The anguish was so bad that when asked to cast it again, he relented. I have repeatedly assured Ominous that he did what he had to, but he still hasn't forgiven himself. Я не знаю, це маразм. Типа, вони скастували на тебе Круціатус, щоб ти скастував Круціатус. Ти вже сам відчув, що це погано, і типу після цього давай, ні, я буду кастувати. Неправда, він мав знати краще.
Це не то, що в нього не було вибору, у нього був вибір, він його зробив. That's awful. But no matter the circumstance, he should never have cast it. He should have known better. Trust me, it's not as easy as you might assume, thinking straight when you've been hit with Crucio. After that incident, the rift between Ominous and his family only grew. That is until I came along. Every moment he isn't at Hogwarts, he's with us in Feldcroft. Ominous trusts me. And more often than not, he winds up listening to me. I'll remind him of that when I follow up about the scriptorium. Watch for my owl. I'll have news soon enough. Цікаво. I'll make Ominous understand. He'll change his mind. Добре, я ж не проти. Але я проти використання Круціатус на маглах. Я взагалі проти використання Круціатус, я сказав, це безтолкове закляття. Я можу зрозуміти, чому використовувати там Авада Кедавра, так? Ну, швидко позбутися якогось ворога, який там загрожує тобі, да, смертю. Без питань. Імперіус я теж можу зрозуміти. А Круціатус максимально безтолкове. Yes. Зробити комусь боляче, зашибісь, круте закляття. Аби що? Так, деми. А того ще не буде. О, диви. Так, що ми знаємо? Ми знаємо, що в нас є блокнотик. Блокнотик, я вам нагадую, блокнотик це сила. Давай. О, так. Гідра це 9. 9 плюс 7, того в нас буде 16. 16, 24 мінус 16. Складно. 16 плюс 8, 24. Правильно, 8. 8 це у нас павукака. Павукака. Далі. 11 плюс ждунчик наш. Це дідун такий. Дідун такий, о, не хочу, не буду. 11, 3 не вистачає, да? Тому що ждун це 0. І 3 не вистачає. 3 це дракон. Гіллян, мало того, що вчи математику, ще й, будь ласка, не тупи. Було б теж непогано. Статуї гіпогрифа. І фігня, короче. Я тут того ще щось бачив, ні? Я точно тут бачив щось, що можна було зарівелить. Ну, признавайся. Де? Ну, щось ділінькає, я ж чую тебе. Де ти ділінькаєш? Ділінь. Aloha Mora. Ділінь. What do we have here? Так, дивимося. Королівське синє. Демігайса! Демігайс. Демігайс, покажіть мені його, будь ласка. Ну він же сказав Демігайс, де? А ось він стоїть! Ти ховайся! Від мене не ховайся. Fine now, demiguy. Salazar Slytherin's scriptorium, but my efforts were in vain. Meet me outside the Slytherin common room. We need to talk. О, боже, ну ти ніч на вулиці, чекай! Диви. Невихований який. Не щоб зранку написати. Ельфи працюють, молодці. Не молодці. Lumos. Ну, я знаю цю місцевість. Це було оту того. Ну, блін, як класно. Де ти? Ну ти ж тут був. А, ось він. Добре. Блін, диви, як гарно. І ось цього можна зробити щось. Reparo. Не репаро, я не так хотів зробити. Revelio. О. Совина кафедра. Ця чарівна кафедра – місце, з якого великі директриси та директори Гогвартсу, а також професор Блек, звертаються до школи. Мені прикольно, як вони Блека поставили окремо. Типу, директори і директриси Гогвартсу всі великі, але професор Блек. Ну, він такий, менш великий. Ну диви, тут того... Ладно, я потім по нього повернуся.
Отут його зараз буде ревеліо. Стеля великої зали. Стеля великої зали була зачарована так, щоб скидатися на небо над замком. Не вистачає тільки, знаєте, цих лапків таких, да, і Герміона Грейнджер. Ну, щоб її якби... Її слова зробили. А вона, в свою чергу, якщо не помиляюся, знайшла цю інформацію в історії Гогвартсу. От у того ще було. Пісочні годинники гуртожитків. Диви, challenge accepted! Я не знаю, що за челендж, але добре. Ці великі вишукані пісочні годинники з рубінами, діамантами, сапфірами та смарагдами зачаровані, щоб вести підрахунок очок гуртожитків для Грифіндору, Гафелпафу, Ревенклову та Слизерину відповідно. Неотримані винагороди! Отримуємо винагороди, диви, мої випробування. Довідники мої. Обана! Все, я тепер отримав всі свої винагороди. Легше мені не стало, але винагороди є. О, я тебе бачу. А мені що, тепер не додаються? Я типу все зібрав, да? Так нечесно. Я наверх ще не ходив. Мені здається, так, я наверху ще не бував, тому я вирішив перевірити. Да. Мені здається, тут щось не вистачає, ні? Хто дінділінь? Хто зробив дінділінь? Де дінділінь? От я таке вчу, що десь там ого, щось дінділінька, я його не бачу. А ну? Диви, там... А, то високо не дістану. Не дістану я. Тому що, зараз потрапимо до кабінету директора? Так, ви стійте, вас нормально. О, я щось чую? Так я ж тут вже був, чи я щось ще не знайшов? Диви. Нагорода Гогвартсу з гербології. На знак визнання зразкової майстерності в галузі гербології. Гогвартс вручає цю спеціальну нагороду сьомокурсниці Гафелпафу Мірабель Гарлік. Професорка Гарлік? Від мандрагори до омели, від бульбоцибулин до стрибучих цибулин. Її робота з флорою перевершила всі очікування. Слухайте, цікаво! Тобто це винагорода, яку дали нашій вчительки з гербології, коли вона була ще учнем. Цікаво. Кімната трофеїв. Сторінки посібника. У цій кімнаті знаходяться кубок гуртожитків, квідичні трофеї, кубки дуелянтів та інші нагороди, які вручаються в школі. Тут можна зустріти учнів-порушників, які полірують срібло вручну, усвідомлюючи урок про цінність важкої праці. Полірувати штуки вручну. Якось на важку працю не схоже. Ви знаєте, чим я взагалі займався в дитинстві? Ви коли-небудь сапали в 30-градусну жару на городі? Я думаю, сапали, да? Або, наприклад, не знаю, косили траву, щоб потім це все згрібати докупи. Спочатку на маленькі кубки, потім на велику кубку, а потім це все в машину загружати. Ви таким займалися? А я займався. Угу. Полірують вони голіруч ці штуки. Важка праця в них, да? Угу. Не натирає, ні? О, диви, тут того щось є. Диви, як прикольно! Обладунки ельфа-домовика. Подейкують, цей набір обладунків для ельфа-домовика був зроблений жорстоким чарівником, який хотів, щоб ельф захищав його в битві. На щастя, чарівник був занадто дурним, щоб зрозуміти, що обладунки насправді можна вважати одягом. У той момент, коли ельф його одягнув його, він одразу зник, і його більше ніколи не бачили. Хе-хе-хе, забавно. Добре? Диви, який коридор смішний.
Слухайте. Я такого коридору ніколи ніде не бачив. Я маю на увазі ніяких там фільмах, і в книзі, якщо не помиляюся, про такий коридор я не читав. Цікаво. І станцію коридору я теж не бачу. Але я підозрюю, що ми кудись підходимо. Я не можу. Ну я хочу, а там 3-й рівень замка. Там 3-й рівень замка, я хочу його відкрити. Ну, хоч з другого відкрию. Трішки заспокою свої нерви. Ягодомки! Моя скриня. Диви. Захисні окуляри від сонця. А слухайте, диви, це реально крута кімната. Професор Когекато. Як ми вже говорили, я листувався зі своїм знайомим гоблінами в Грінготці. Вони засудили дії Ранрока, а деякі з них особисто вважають, що його мотиви можуть бути не такими, якими здаються. З того, що я чув про нього, ставлення до інших представників свого виду, тих, хто відмовляється приєднатися до його лав, і я схильний походитися з нашими друзями з банку. Я дам вам знати, якщо щось почую. Варто сказати, що поки що ми повинні зберігати пильність з повагою. Езон Шарп. Ну, ти, я бачу, гострий Шарп, а? Такий недурний ти в нас. Потрібно зберігати пильність. Так, то все зверху. Ага. Окей, добре. Гарна кімната, мені подобається. Ідемо далі. Та скільки ж можна бігати? Ви уявляєте, наскільки далеко знаходиться його кабінет? Це жах якийсь. О, диви! Ага, це може бути якоюсь головоломовкою, да? Мені дуже цікаво. Але спочатку подивимося, що це таке. The gargoyle. That's where I need to speak the password. Це воно. Так, чекай, горгулля, чекайте. Lumos. Сходи із такою дивною аркою. Знаєте, я дивлюся, там стіни якісь дивні. Єдине місце, де я пам'ятаю, щось таке схоже було, це було внизу ось тут того. Ось вони, так. Ось цього вони, все, пішли. Майже. Так, дивіться, в чому штука. Як мені цю можна відкрити? Мені треба якийсь особливий ключ чи що? Книга. Я бачу перо. Не знаю. Якийсь механізм. Може, якось можна буде в майбутньому це зробити? Тому що ці штуки не виглядають, наче вони активні. Добре, активуємо. Toujours pure. Прям французькою, ти що? Гаргуль для кабінету директора. Сходи, що ведуть до кабінету директора, охороняються зачарованим гаргулем, який дозволяє увійти лише тим, хто знає пароль. Хоча важко зрозуміти, хто б захотів відвідати нинішнього мешканця кабінету. All the elite wizarding families have a motto. Да, серйозно. І 3-го рівня. На що я сподівався? Капелюшка! Як справи, капелюха? Як життя? Чого? О, диви, з'явилося. Сортувальний капелюх. Цей зачарований капелюх був створений 4 засновниками Гогвартсу як засіб розподілення учнів в один з 4 шкільних гуртожитків. Сортувальний капелюх, володіючи навичками виманологія, може зазирнути в голову і визначити думки та здібності того, хто його перевіряє. Ну да, я пам'ятаю. Тільки не Слизерин. It's good to see you. All thanks to Professor Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber.
and read the book that appears. I suspect there will be more to this than reading a book. Я теж так Your думаю. suspicions are correct. We shall speak when you are finished. Has this been under the headmaster's nose all this time? Аптечний чек. Аптечний, це аптечний чек. Ліки від фурункулів, 1 флакончик. Я бачу, диви, що тут є. Тут є записочка. Квитанція. Тонік для волосся. Віск для вусів. Помада. Помада? О, тебе у нас, я бачу, моднявий. Бундімун. Грібінець з перламутровою ручкою. Капець. Шкребок для спини з золотою ручкою. Доксицид. Сплачено дуже невелику частину. Решта буде виставлена до сплати міністерству. Використовуємо кошти, да? Не за призначенням. Revelio. Виглядає, як це місце наче буде в майбутньому використовуватися. Ну окей. Там замок я вже дивився. Оце що у нас таке? Педесталь. Книга. І ви хочете сказати, що директор не знайшов ніякого, не знаю, ніякого класного застосування цієї кімнаті, чи що? Він би сюди, не знаю, диванчик би поставив, бо ще щось. Ніфіга, да, воно такого стояло. Окей. Всосали! Where am I? Я в Нарнії! Fitzgerald? Ні, це матриця! I am here. In this place, you may call me Neve. Ні. Куди You дивитися? shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. You must move swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find me. Окей, The ідемо в хату. first you will need is a cloak. Мантія. Мантія моя. Окей, ідем. In this place, as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs. Ага. Можна я в хату зайду? Не можна. А можна Петрифікуса Тоталуса робити? Як ви думаєте? Я біг би за Петрифікусів Тоталусів. Або не буду. Навіщо їх чіпати? Вони якісь негарні. Окей. I should have run when I could. I'd be free by now. Вільний від кого? I'd best move while I can. Neve must be here somewhere. Цікаво, взагалі, що відбувається? I need to time this just right. Ну все, ходім. Ти мене не бачиш, я такий тихенький, я біжу собі, як мишка маленька. I see. A staircase straight ahead. No. І куди далі? Такий, я піду подивлюся туди, я в такого візьму, обережно відійду, можна? Це вода. Death. Окей. Ну, ви злякали? Я не злякався. А ви злякалися, я не злякався. A ladder. Perhaps
guess they won't be able to find me if I go up there. Не знаю, хто там кого не побачить, але я краще вилізу. О, диви, я так розумію, наліво, да? А можна отакого пройти, як ви думаєте? Ну, я пройшов би, але вони кажуть, нельзя, гілля. Нельзя. This is my chance. I'm coming, Neve. Too many. I must cross this road as fast as I can. Да, питання як? Не дивись на мене. Все, ходім. От сюди обережненько такого. Отакого нас ніхто не побачить. Ми просто, That's where I need to go, but I need to find a way past them. Ну і так зараз він розвернеться і пойду, що проблеми чи що? Це ж ізі-пізі, диви. Він так щас туди понюхає, там понюхає, і все нормально буде. А ще мені дуже насмішило, це я вам сказав, ви маєш використовувати всі інструменти, які в тебе будуть під рукою. Які в сраку інструменти? Ви хоч один інструмент тут бачили, мені там дали, не знаю, щось використати. Чи ви драбинку називаєте інструментами? Ну, таке от. Nothing this way, but more danger. There must be another way to find you. I need to turn back. There's no getting past them that way. Ну да, ось це двері. Я хотів сказати, ось це двері туди підемо. Вони взяли і відкрили мені двері. Молодці. Tight. No way but forward, I suppose. О, робине зілля, ага. То може я буду з кимось зараз бебебехатя? О, диви, він такий стоїть там. Дурні вони якісь. Тільки не кажеш, що ти сюди йдеш. Він мене не бачить, да? Не бачить мене, геть, дурне. Now's my chance. Чого ти кричиш? Я і сам це знаю, диви. Заспокойся. Заспокойся. Будь мужиком. That's the way forward. А чого воно світиться? І взагалі, можна мені ще раз моє це закляття, то якось... Ай, ну добре, зараз буде битва, да? Can this be? I think I'm invisible. А до цього ти яким був? Якби ще гра мені якось сказала, що, наприклад, оцей плащ він набагато крутіший, ніж там той самий розілюзнення, да? Я б тоді зрозумів би, а так ми всю гру використовували магію розілюзнення, щоб нас не було видно, а тепер він знайшов плащ і каже, о, я невидимий тепер. Ну добре, добре. Чи це означає, що прям капець який невидимий, може прям під носом прийти? Да, я можу ходити під ними. Де тут я чую когось? Пахне, дезодорантом пахне. Да, ну окей. This is the way forward. Finally free. Now where are you, Neve? You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. Wield the wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. Мене були підозри, що нам хочуть зараз представити наші реліквії, да, оці смертельні? Оце ж точно та паличка, да? Це ж точно вона, та сама крута паличка, да? Оця з пупильками. I've never felt such power.
Павер. Павер. А в мене тільки чомусь одне це. Можна ще більше заклять? Ні? Не можна. Це всі мої закляття. Зашивісь. Окей. Defendo. О, до речі, дефенд тут знаю, а я не вмію дефендо. Окей. Bombarder. Репаро! Кастуй репаро, поки ніхто не побачив. Ай, теж мені. Курка. Це курка небезпечна. Диви, реально курка написано, курка. Пока. Bombarder. Depulsor. Ага, мене помітили, да? Ну добре. Я нагадую, я граю на максимальній складності. І оце, по-вашому, була максимальна складність. Bombarder. Defender. Depulsor. Defender. Defender. Bombarder. Descender. Depulsor. От то полетів файно. Descender. Depulsor. Bombarder. Аучі. Defender. Не рандомах такий страшний капець. Все? Все. А знаєте, що мені треба було скористуватися цією рослинкою своєю. Цікаво, як би воно працювало тут, да, у цьому намальованому світі. Навіть не буду набатися, чесне слово. І оце все, що я надамажив. Слабак. Defender. Defender. Давай, біжи на мене. Ні, не хочеш, хочеш. Descender. Defender. Bombarder. Ауч. Depulsor. Defender. Bombarder. Depulsor. Bombarder. Та скільки у вас? О, диви. Так, зцілення. І тепер з тобою маю валитися, да? Чи як? Більше тролів, да? Прямо мені по-моськи прописали. Не протег, бомбардити треба було. Бомбарда, дефендо. Bombarder. Bombarder. Я думав, я ухилився. Я не знаю, що трапилось. Defender. Ай, та капець! Descender. О, бомбарда. Defender. Диви, просто мені по-моськи б'ють, як дикі коні. Depulsor. Depulsor. Defender. Bombarder. Диви, ну по черзі, будь ласточка, не всі зразу. Defender. Depulsor.
Біжи, біжи, біжи. А, він все, він їхав. Добре, добре, давайте по черзі, будь ласка. Тепер я хочу також, щоб ти вистрій і отако впадаєш. О, класно. Тепер тебе так само. Все? Чи ще хтось? А, диви! Де пульс у тебе в стіну, будь ласка? Ага, вона така, та ні, більше не буду послати своїх, якось вони справляються, так? Раптом дуже цікаво було, я мав перевірити. Я наче в анімус заходжу, як це було в Асасінах. A simple stone. This must be for me. Говорити з мертвими. Far from finished. Pass through the mourners ahead. Nothing is what it seems. Ніщо не те, чим здається. Ага, тобто це не карета, це... Це що, це... Це бубильгум! Їж, кусай, жуй! Воно смачне. Тобі тільки здається, що воно з дерева зроблене, так? I can't believe she's dead. Dear sweet Neve, dead. А, це вони про Ів говорять. Окей. Ну привіт, як справа, давай. You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of this що stone було can only зроблене? conjure a shadow of my former self. Ага. But there is no light without shadow, as there Мені is дуже no подобається, shadow як without намальовані light. хмари. Класно. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Давай. Isadora, what you did for your father was remarkable, wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin Silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong You hands. saw what I did for my father. Oh, Neve, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain.
Ну, біль – це те, що робить нас нами. А це погано. Oh, Isadora. This must stop. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it. Отакого, значить, да? Я не знаю, як ви, але мені здається, що пахне проблемами. Такими, знаєте, такими, отакими проблемами пахне. І хто четвертий? Is it true? Has someone completed Сан the Бакар. first 3 trials? It is, and I have. But you are so... Young? I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed. Was Isadora inhaling painful emotions? She was. Це було захопливо. Ніфіга не було захоплено! Це було капець як дивно. Для неї це було як якісь, не знаю, не речовини дуже I добрі. found it disturbing. Я не хочу казати це слово. But how did she gain power from it? How did she harness it? It was disturbing. Although I wonder that you are asking about her power. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizardkind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. А в нас до цього часу не було, але видно, дуже зайняті були як картини, да? Frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power. Вона їх просто як And she сімка pulled такого. emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories. Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragball. 5 names? The keepers and who else? Хто в нас Isadora аж? Morganac? Моргона, хто ж ще? That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. Я про це здогадався ще не знаю. Серії, напевно, 5 назад. А ви, мої любі друзі, напевно, серії 10 назад. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. Бухає дуже сильно, да? Зрозуміло. Hallowed Hero. Добре. То що ми з вами? Ми з вами красавчики, да? Завдання завершене. Молодці, ми з вами. Диви, що ми робимо. В нашій наступній серії будемо проходити сюжетне завдання у Тіньої горі, а зараз, як завжди, я вам скажу, що? Правильно. Па-па!